Головою Сумської обласної державної адміністрації Володимиром Артюхом покладено початок систематичним п'ятничним зустрічам з керівниками структурних підрозділів ОВА, головами районних військових адміністрацій та керівниками прикордонних громад задля обговорення і оперативного вирішення нагальних проблем. Розуміючи важливість питань, які виникають сьогодні в нашому прикордонні, тобто в наших громадах, я пропоную в п'ятницю збиратись, може, не в такому форматі, а в режимі, коли ви будете знаходитись у себе на робочих місцях. І для того, щоб всі проблемні питання ми вирішували оперативно, впливали на відповідну ситуацію, щоб її покращити, бо вона досить складна сьогодні і в безпековому середовищі, і в плані того, що багато питань сьогодні економічного плану, розуміючи, що наступний рік буде непростий в плані бюджетів, для того, щоб впливати на цю ситуацію, ми будемо з вами зустрічатись на постійній основі. У порядку денному розгляд 16 проблемних питань, які напряму стосуються забезпечення життєдіяльності громад Сумщини. За участі представника Міністерства фінансів України було розглянуто такі ключові моменти, як порядок використання коштів додаткової державної субвенції, механізми компенсації за спричинені війною збитки та розподіл додаткової дотації на наступний рік. На сьогоднішній день ми чекаємо підписання закону про державний бюджет на 2024 рік, який подано президенту на підпис, і працюємо над порядком використання цієї додаткової дотації на 2024 рік. Він ще не затверджений. Я сподіваюся, що в грудні місяці ми його затвердимо. І якраз питання щодо компенсації територіям, які втрачають надходження від податку на землю, воно теж зараз пропрацьовується. Поки що самого проєкту документа немає, але ми над цим працюємо і найближчим часом, я думаю, що цей порядок з'явиться. Також було питання стосовно, у нас розподілена частина додаткової дотації розподілена, залишилося 20,3 мільярда гривень, які будуть розподілятися у 2024 році рішеннями уряду. Це буде стосуватися також втрат надходжень, ну, точно буде стосуватися втрат надходжень від податку на доходи фізичних осіб, які будуть, де буде зменшуватись надходження без податку на доходи фізичних осіб від грошового утримання. Пріоритет номер один в спрямуванні бюджетних коштів – посилення обороноздатності регіону. Проте не менш вагоме значення має логістика. Зважаючи на потреби прифронтової області, вкрай важливо забезпечити безперешкодний проїзд автошляхами як нашим військовослужбовцям, так і цивільному населенню. Перед початком дорожнього сезону була звернута особлива увага на прикордонні громади і були прийняті певні процедурні моменти розпорядженням голови адміністрації, де ремонт комунальних вулиць і доріг ставився в пріоритет саме в прикордонних громадах. По факту звітних даних за 2023 рік 55% коштів від загального обсягу, передбаченого на ремонт комунальних вулиць і доріг, спрямовані саме на прикордонні громади. В абсолютних цифрах це 92 мільйона. Тобто більша половина всіх коштів, передбачених на область на комунальні вулиці і дороги, пішла безпосередньо на 15 прикордонних громад. Я нагадаю, у нас всього 51 громада. По дорогам місцевого значення, які також є предметом ваших постійних звернень, із загального фонду передбаченого ремонтного спрямовано майже 20%. В абсолютних цифрах це 100 мільйонів. Ну і, звичайно, ми провели аналітику для того, щоб подивитися, що відбувалося в минулих роках і яким чином прикордонні громади приймали участь в дорожніх фондах минулих періодів 2022-2021 років. Картина виглядає зовсім іншим чином. 2022 рік, звичайно, військовий рік, він дуже складний рік. Тут цифри виглядають: на ремонт комунальних вулиць спрямовано всього 5% від передбачених обсягів 2022 року.
і на ремонт доріг місцевого значення в прикордонних громадах 0% було спрямовано коштів дорожнього фонду. 21-й рік – це довоєнний рік, і він найбільш показовий. І тут також показники виглядають значно нижчими цифрами. Зокрема, на ремонт місцевих доріг було спрямовано 7% коштів від загального передбаченого обсягу фінансування, і на комунальні вулиці дороги – 30%. Через постійну загрозу ракетних ударів, мінометних обстрілів, проникнення ворожих ДРГ, евакуація з прикордоння Сумщини триває. Окрім реальної загрози життю, в населених пунктах через обстріли відсутнє світло. Не працюють лікарні, заклади освіти. Неможливо відновлювати зруйновані об'єкти. Особлива увага приділяється евакуації дітей, які позбавлені батьківського піклування. Взагалі, спочатку треба уточнити, що стосування терміна, чому саме 30-кілометрова прикордонна зона. Всі знають про те, що в законодавстві нашої країни застосовується такий термін, як функціональні типи території. І саме ця територія, 30-кілометрова, вона визначається як прикордонна територія у несприятливих умовах з точки зору економічної, соціальної і безпекової ситуації. Що стосується дитячого населення. Загальна кількість дитячого населення 30-кілометрової зони, за останніми даними, це близько 89 тисяч дітей. І це в основному батьківські діти, а також дитяче населення, яке знаходиться під опікою або за підтримкою держави. Що стосується закладів інтернатних, соціальних, то в 30-кілометровій зоні у нас знаходиться три таких закладів. Це Атинський психоневрологічний інтернат, Будищанський психоневрологічний інтернат і Білопільський дитячий будинок-інтернат. З цих трьох закладів, підопічні двох закладів вже переміщені в безпечну зону. Зараз вирішується питання щодо переміщення Будищанського психоневрологічного інтернату. Підбирається місце, попередньо це буде в Конотопському районі на відстані не менше 55 кілометрів від кордону. І третя категорія – це діти, які знаходяться в полі зору служби у справах дітей. На сьогодні у нас таких дітей в 30-кілометровій зоні трошки більше тисячі. Вже станом на сьогодні у нас переміщено з цієї категорії 201 дитину, залишається трошки більше 800 дітей. Надважливим питанням в умовах воєнного стану, коли від доступності укриттів залежить життя людей, залишається облаштування бомбосховищ, надто в закладах освіти. Із тих даних, які є на сьогоднішній день, фонд захисних споруд – це у нас 88,3% захисних споруд в закладах освіти, взагалі в 703 закладах освіти. Міськість на сьогоднішній день – це близько 70%, але її потрібно збільшувати, умови покращувати, комфортність покращувати, тому що ті ремонтні роботи, які ми робили минулий рік, в цьому році, на початку року, це такі поточні ремонти по створенню комфортних умов на перебування, таких, скажімо, простих комфортних умов. Але на сьогоднішній день нам потрібно в ті ж заклади, в яких вже робилися поточні ремонти, зайти з капітальними, щоб там можна було зробити водопостачання, водовідведення, провести вентиляцію. Тому у нас ця вся інформація є, де треба зробити це все. У нас є також інформація, скільки нам треба побудувати. На сьогоднішній день це 210 потрібно побудувати. Різної складності. Це можуть бути модульні, це можуть бути, якщо великий заклад, то це ПРУ, такий, як у нас проєкти і по Камишанській громаді, тому можна реалізація і таких дороговартісних об'єктів. За словами Володимира Артюха, прикордонним громадам Сумщини приділяється особлива увага і надається всебічна та системна підтримка. Головне – постійна комунікація, яка є підґрунтям для подальшої плідної співпраці між військовою адміністрацією та прифронтовими громадами. Сьогодні ви побачили вже новий формат комунікації з головами територіальних громад.
Це питання підготовки до цієї зустрічі, воно відбувалось на протязі 2 тижнів. Питання задавались безпосередньо керівниками громад. Вони дійсно сьогодні дуже актуальні. Вони винесені, ці питання, на розгляд уряду, на розгляд Офісу Президента. І, до речі, залучення відповідних представників Міністерства фінансів допомагали нам Офіс Президента для того, щоб отримати професійну кваліфіковану відповідь щодо існуючих проблем з пільгами, відшкодування, які сьогодні притаманні тільки цим громадам, які знаходяться при фронтових прикордонних територіях. Зустрічався я з керівниками громад, всі практично задоволені. Певні питання ще є, я зараз окремо ще зустрічаю з ними, це персональні питання. Але таким чином наступний тиждень у нас вже є біля 15 питань, на які ми маємо дати відповідь нашим громадам. Тобто, я думаю, що ефективність цієї зустрічі, мінімальний по часу термін, дали максимально інформації корисної, важливої для громад прикордоння. Після 2-годинної наради очільник Сумської ОВА в закритому режимі продовжив обговорення нагальних питань з головами прикордонних громад задля напрацювання оптимальних шляхів їх вирішення в найближчий термін.